Як модель і публічна особа, я відчуваю відповідальність за майбутнє планети. Саме тому я сортую пластик та папір. Для мене важливо максимально висвітлити проблеми екології. Я знаю, як це чувствовать себе дівчиною в тілі парня. Став моделлю, я стараюсь помочь людям преодолеть страх и принять свою гендерную идентичность. У мене були стосунки, які ранили емоційно і фізично. Сьогодні, як модель, я привертаю увагу людей до насилля. Завжди говоріть, коли вас ображають. Дізнавшись, скільки тварин вбивають заради однієї шуби, я назавжди відмовилась рекламувати хутро. Як модель, я відкрито виступаю проти вбивства тварин. Мене дістав сексизм, тому в роботі моделлю я пропагую гендерну рівність. Жінка може мати будь-яку професію і залишатись гарною мамою. We'll be right back.